це є сукня-жакет, все вишивалось вручну. Її можна вдягнути для прогулянок або офіційних якихось зустрічів. Настя показує один із 5 образів, які вона створила спеціально для участі у цьогорічному Ukrainian Fashion Week. Це є капсульна колекція, яку ми створювали в Львівській школі моди, пов'язана з моїм дитинством. Я взяла за основи Барбі, тому що в дитинстві кожна дівчинка, коли грається ляльками, уявляє себе рожевою, такою блискучою, гламурною. І я поєднала цей рожевий колір з хроматичними кольорами. Вже сама участь у такому заході – це особливий досвід, каже Настя. Цього року був досить такий незвичайний формат Fashion Week, тому що все проходило онлайн, вживу не було глядачів. Їй 16 і вона навчається у 10 класі місцевої гімназії. Каже, ескізи для своєї першої колекції малювала на шкільних перервах, творила протягом місяця. Також потрібно було продумати оздоблення, самі обрати тканини. Я використала бахрому, органзу, різноманітний декор. Це є все ручна робота, все виконано з натуральних тканин. Настя розповідає, спробувати себе у дизайні одягу вирішила, побачивши оголошення про набір у школу моди. Мама Насті, Наталія, каже, захоплення доньки підтримала не одразу. Я не була в захопленні, тому що це в Львові. Ми живемо в Зборові, це проблематично і в плані добирання, і взагалі вона учениця, тобто я вважала, що потрібно більше часу приділяти навчанню. Все-таки я дала слабину і погодилась. Тепер Настя точно знає, яким хоче стати у майбутньому. Мріє здобути фах дизайнера. Заради навчання у школі моди дівчина щоразу долає 200 кілометрів, та це її не зупиняє. Зараз дуже багато є і дизайнерів, і ілюстраторів. Найголовніше, як мені казала моя директорка Марія Костельніш, це твоя ідея. Те, що ти хочеш донести світові, вона вважається найголовнішою при створенні колекції.